У рубриці «Вибори 2019» ми із кандидатами у народні депутати говоримо про важливі проблеми в Україні чи нашому регіоні, зокрема, та можливості їх вирішення. Сьогодні гість-студії – кандидат у народні депутати України по 163-му виборчому округу, це Тернопіль, Степан Степанович Барна. Вітаю в нашій студії. Вітаю, Максиме, вітаю, шановні глядачі. Степан Степанович, зараз суспільство тривожне. Напередодні виборів, бо невідомо, куди прямуватиме Україна після 21 липня, тобто дня виборів? Чи вона залишиться курсом до Європи, чи вона навпаки піде на зближення і на товариські стосунки із східним сусідом? На вашу думку, які є ризики в таких умовах і як їх уникнути чи подолати? Головний ризик – це відсутність людей на виборчих дільницях. Блаженніший Святослав, глава греко-католицької церкви, сказав, що виборча дільниця – це є блокпост. Наші цінності ми маємо відстояти під час голосування на виборах. Це для нас надзвичайно важливо для нас сьогодні. Тому від тих партій, які ми оберемо до українського парламенту, і чи це будуть політичні сили, котрі сформують проросійську коаліцію, чи проєвропейську коаліцію, буде залежати, куди ми будемо рухатися. Моя позиція особиста, як Степана Барни, зробити все, щоб коаліція рухалася в напрямку Європейського Союзу і вступу в НАТО. Чому в НАТО? Тому що НАТО для України – це безпека. Безпеку, яку гарантує 29 країн, членів Альянсу. Це захист наших військових, де постріл одного солдата буде оцінюватися як напад на 29 країн, членів НАТО. Європейський Союз сьогодні – це для нас світоглядні позиції і наші переконання. Ми розуміємо, що Європейський Союз для нас – це верховенство права і свобода слова. Ми також маємо працювати в напрямку економічного зростання і соціальних стандартів європейського рівня. І одночасно хотів би зазначити, що для Тернопільської області і міста Тернополя Європейський Союз – це 90% іноземних інвестицій, які створюють на території області десятки тисяч робочих місць і дають людям працювати саме у Тернополі, а не їхати на заробітки за кордон. Тому над цими принциповими речами ми маємо зосередити свою роботу. Ви говорили про явку виборців як дуже важливий момент на цих виборах. Як вважаєте, якою вона буде і як вплинути на те, щоб українці не були байдужими? Коли ми говоримо про певні цінності речі, то я би не хотів, щоб один одному потім почали докоряти, що, мовляв, не сталося так, як хотілося. І ми вже не один раз віддавали життя наших хлопців під час Революції Гідності, Революції Помаранчевої стояли. І сьогодні віддаємо життя на передовій, щоб ми зберегли ті надбання, котрі маємо, і свій європейський вектор розвитку. Щоб потім не нарікати один на одного, нам важливо прийти на вибори і проголосувати. Гаразд, я дякую вам за розмову. Запрошуємо до нашої студії. Я принагідно запрошую усіх прийти на виборчі дільниці і проголосувати за Україну 21 липня. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!